Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Мої вітання всім глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини. І з вами я, Дар'я Радченко. Ми з колегами розкажемо вам про головні події вівторка, 28 грудня. Сьогодні у випуску новин. У Сумському районі поліцейські викрили браконьєрів. З місця події вилучено залишки туші кази. Елегантні сукні та смокінги. У Сумах відбувся новорічний бал. Тут добре, вишукано, наче в сказці. У скільки обійдеться новорічний стіл цього року? Подорожчала, що риба подорожчала, м'ясо. Так. Ну, тобто зараз дуже не відсвяткуєш Новий рік. Чи готова Сумщина до можливого введення воєнного стану? На це та низку інших запитань відповів голова Сумської ОДА на останній в цьому році прес-конференції. Він зазначив, приводу для занепокоєння та паніки наразі немає. В області регулярно проводять навчання резервістів, відпрацьовують дії з мобілізації людей. Відпрацьовані і всі матеріальні резерви щодо забезпечення населення і харчуванням, і водою, і паливно-мастильними матеріалами. Тому у нас все, що нормативно необхідно забезпечити, це забезпечено. Дали доручення органам місцевого самоврядування провести аналіз і розповсюдити інформацію щодо об'єктів укриття. Ймовірно, вже з наступного року у Сумах розпочнуть реконструкцію площі Незалежності. Голова ОДА зазначив, наразі вже розроблені умови для проведення конкурсу. В процесі – узгодження членів комісії та пошуки шляхів фінансування. Оголосити конкурс планують після нового року. Коли оберуть переможця, розроблятимуть проєкт реконструкції. Треба закінчити опалювальний сезон і лише влітку 2022 року виконати роботи по реконструкції мереж, по заміні мереж по площі. Бо в Сумах, на жаль, є така не дуже добра традиція, коли спочатку робляться двори, дороги, а потім відразу починаються ремонтуватись мережі. Ми робимо, у нас трошки інший підхід, спочатку робити треба мережі, а далі тоді вже виконувати всі роботи, які зовні. Голова облдержадміністрації зазначив, реконструкцію планує завершити протягом наступних 2 років. Платитимуть вдвічі більше. З 1 січня в Україні студентам підвищать стипендії. Бакалаври, спеціалісти та магістри отримуватимуть по 2000 гривень. Студенти технікумів, коледжів та ліцеїв – 1510 гривень. Для студентів профтехучилищ стипендія становитиме 1250 гривень. Підвищиться і академічна стипендія президента України. Вона варіюватиметься від 2750 до майже 4,5 тисяч гривень, в залежності від типу навчального закладу. Стипендія від Кабінету міністрів становитиме від 2,5 до 4 тисяч гривень. Незаконне полювання. У селі Верхня Сироватка поліцейські викрили 2 місцевих мешканців, які займалися браконьєрством. Та неподалік від села у лісі встановлювали петлі для відлову тварин. Полювали переважно на диких кабанів та кіз. За скоєне чоловікам загрожує штраф у розмірі 2040 гривень та конфіскація знарядь для полювання. Крім того, браконьєри мають відшкодувати завдані збитки, які складають 72 тисячі гривень. З місця події вилучено залишки туші кази, шкура кабана, троси, з яких виготовлено петлі, з шерстю тварин та речовиною бурого кольору. Правоохоронці передали справу на розгляд органам виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері мисливського господарства. Порушив правила дорожнього руху і намагався дати хабаря. У селі Будилка, що на Лебединщині, поліцейські затримали 32-річного чоловіка, який перевозив у причепі авто розпиляні колоди дерев. На вимогу правоохоронців пред'явити документи на транспортний засіб, чоловік відмовився, натомість намагався відкупитися 1000 гривень. Чоловікові загрожує покарання до 4 років позбавлення волі. Поліцейські попередили водія про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі, але той продовжував наполягати. Для документування цього злочину патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Ввечері у Сумах на вулиці Заливній загорівся легковик Audi Q8 та припаркований поруч автомобіль Ford Fusion. Про пожежу повідомив випадковий перехожий, який побачив полум'я з-під капоту однієї з автівок. Причина загоряння наразі встановлюється.
До місця події негайно прибуло 3 одиниці спецтехніки та 10 рятувальників. Найінтенсивніше горіння відбувалося в автомобілі Audi. Вогонь охопив його моторний відсік, лобове скло та панель приладів. О 20:12 дану пожежу ліквідували. Його величність – вальс. Традиційно, як і кожного року, у театрі імені Щепкіна відбувся урочистий бал серед лідерів учнівського самоврядування Сумщини. Як це було? Дивіться далі у сюжеті. Чарівні дівчата у розкішних сукнях, елегантні хлопці у класичних костюмах. Казкова атмосфера балу захоплює. Більше 400 учасників із затамуванням подиху чекають свого виступу. Ми з міста Путивль, і сьогодні ми приїхали, щоб підняти собі настрій, потанцювати. Наші хореографи, ми з ними вчили ці танці, танці, і ми вчили. Це вечір, котрий проходить майже кожного року перед самим святом. Очікується святковий настрій і задоволення людей. Взагалі, я вважаю, що в нашому місті можна проводити більше таких заходів. Ми чекаємо сьогоднішнього вечора дуже хороші позитивні емоції і хороше настроєння. Не тільки дівчата, а й хлопці з нетерпінням чекали свята. Я тут неодноразово бував на балу, і це нові емоції. Ми ходимо на народні танці, ми проходили 11 років, і все. Ну і помимо того, ми ще бальними займалися. І ось, коли усі приготування завершені, звучить музика. Пройшов час його величності вальсу. Традиційно, окрім вальсу, учасники танцювали мазурку, польку, стародавній полонез і французьку кадриль. Окрім танцю, і інші цікаві розваги. Щороку напередодні новорічних свят у театрі Щепкіна проходить бал серед найкращих учнів різних шкіл Сумщини. Цей рік не став винятком. Сьогодні цілий день у нас такий проходить захід, з'їхалися з усієї області у нас лідери учнівського самоврядування. Сьогодні якраз вони діляться своїми враженнями, хто як працює, своїми напрацюваннями, лідери обмінюються, знаходять друзів. Ну, тобто такий захід, така тусовка молодіжна. Та не усі присутні кружляють на паркеті. Голова облдержадміністрації серед глядачів. Проте обіцяє, що наступного року обов'язково виконає декілька елегантних па. Сьогодні я не буду танцювати, бо я не вмію, чесно кажучи, танцювати. В школі в мене було дві таких спроби зайнятися танцями, але всі партнерші відмовились, партнерки, бо я їм наступав на ноги. Учасників балу переповнюють яскраві емоції. Це добре, вишукано, наче в сказці. До речі, там з вікна наша головна ялинка, і це так прикрашає дуже. Лілія Комендантова, Віталій Старостенко, новини СТС. Вже цієї п'ятниці у всьому світі зустрічатимуть новий 2022 рік. У Сумах теж активно готуються до святкування. Як виглядатиме новорічний стіл містян цього року та скільки коштує святкове меню, дізнавалися мої колеги. За кілька днів до Нового року сумчани поспішають закупити продукти на святковий стіл. Чимало містян помітили підвищення цін. Підвищилося в рази. А що саме подорожчало? Ну, подорожчала, що риба подорожчала. М'ясо, так, ну, тобто зараз, тобто, дуже не відсвяткуєш Новий рік з нашими зарплатами. М'ясо точно стало дорожче, говядину ми брали почти що в два рази. Ну, немножко виросли, да. На яйца, по-моему, выросли цены. Это то, что так бросилось в глаза. Если честно, ну, наверное, дороже, но я так не сильно помню, какие цены даже были. У святковому меню сумчан переважно традиційні страви. Салат обов'язково, м'ясо, також декілька салатів, можливо, там, ну, як стандарт олів'є такого плану, можливо, якийсь новий, картоплю, там, м'ясо, ну, зазвичай так, в такому стилі. І, звичайно, десерт якийсь. Святое олів'є з крабовими паличками, чого-небудь новеньке може бути, ну, заливне м'ясо. Ну, як завжди, мабуть, олів'є – це обов'язково треба буде салат. Рибу запечемо, може, там, курочку якусь, ну і все, а так, щоб дуже не відсвяткуєш зараз Новий рік. Наверное, рибу,
оливье, конечно. Что еще? Мясо какое-то запечем. Больше традиционные какие-то блюда. Те, которые ребенок будет кушать 100%. Ну, как обычно. Вот, салаты. Вот. Потом это торт. Потім салати усякі. Якщо рахувати вартість традиційних продуктів на новорічний стіл, то доведеться викласти значну суму коштів із гаманця. Ось, наприклад, сирна нарізка коштує близько 75 гривень. За сирокопчену ковбасу доведеться сплатити 170 гривень. Якщо купувати делікатеси, ціна продуктового набору зросте на кілька сотень гривень. Червона ікра коштує від 150 гривень, за ананас ви віддасте 79 гривень, а кілограм олів'є цього року коштує 106 гривень. Експерти говорять, підвищення вартості святкового меню спостерігається щороку. Втім, таке зростання пов'язане не тільки зі святами. Ми бачимо збільшення темпів деяких інфляційних коливань. Ми бачимо щодня, що постійні витрати самих магазинів зростають. Зростають електроенергія, а значить і ціни починають рости поступово, зраховуючи з цими ціновими змінами. Після новорічних свят ціни поступово підуть на спад, однак на значне здешевлення товарів поки що розраховувати не варто. Ми думаємо, що останніми роками все ж таки Україна підхопила світові тенденції стосовно різдвяних знижок. В останні декілька років ми бачимо, що десь після там 6-7 січня йдуть масові розпродажі, але різкого зниження ціни на весь споживчий кошик, на жаль, ми не побачимо. Карина Панікар, Михайло Омельченко, новини СТС. Наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з телеканалом СТС.